Луна – перший дзвоник у 90-й гімназії. Цього року заклад освіти відкрив свої двері для 235 першокласників. Святкова частина, ігри, танці та перший в житті урок – це лише початок навчання для маленьких школяриків. Чим готовий дивувати заклад освіти – далі у сюжеті. Першими вийшли головні герої свята – першачки. Для дітей влаштували цілу шоу-програму. В перервах між виступами дітей розважали аніматори, не нудьгували в цей час і самі батьки, які також з малечою повторювали рухи та танцювали. Цього року заклад освіти дійсно багатий на поповнення, адже тут відкрили 8 перших класів. Захід організували спеціально для новачків. Директор зізнається, готувались дуже ретельно, адже хотіли подарувати незабутні емоції кожному учаснику свята. Та все ж, кожного разу перший дзвоник проходить дуже хвилюючи навіть для самих освітян. 1 вересня – це початок нового відліку часу. Ми дуже хвилювалися, ми дуже переживали, як у нас буде, як пройде. Дуже багато репетицій було, але сьогодні, дивлячись на першачків, на їх батьків, ми бачимо, що діти йдуть з радістю, бо це нова українська школа. Це адаптація дітей, це психологічний клімат доброзичливості, свята. От сьогодні ви бачили наших дітей, і я думаю, що ми будемо підтримувати це свято, щоб для них кожен день це було свято. Порадували сюрпризом і самі першачки. Діти спеціально до свята підготували вірші про школу. Ми прийшли мелінуватись, а в чого, навчатись? Ну, а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи. Після урочистої частини всі малюки відправилися на перший урок, на якому познайомилися зі своєю шкільною родиною та розповіли про себе. Серед першачків і дві сестрички – Віка та Аліна. Вони також читали вірші на лінійці. Дівчата кажуть, до школи готувалися заздалегідь. Бабуся та мама вчили їх писати, читати, навіть рахувати. Тож з нетерпінням чекали, коли ж розпочнеться саме навчання. Я можу зав'язувати. Я вмію хорошо. Хорошо писати букви до кінця. Я можу красиво писати красиві цифри. Один, що у нас завжди задавалося нас завжди рисування. Ми любимо дуже рисувати. А ще я люблю на піаніні дуже сильно грати. Я люблю грати на такому інструменті, який так палочка здукається, а вот такий цвоненький його здукається, така красива музика виходить. Як колокольчик. Нині заклад освіти повністю готовий до початку нового навчального року. Практично всі педагоги зробили вакцинацію від ковіду, тож освітяни з нетерпінням чекають повернення школярів. Головне, зізнається адміністрація гімназії, привітна та дружня атмосфера і повне взаєморозуміння з учнями. Тоді і навчання проходитиме легше та цікавіше.